поліклініці доктора Альфа-Дій багатолюдно. Здебільшого всі його сьогоднішні клієнти – бійці Національної гвардії. Адже стоматолог лікує їм зуби безкоштовно. З нуля до кінця, щоб повністю санована полость рта. Там, де нема зубів, протезувати. Там, де треба імпланти, то імпланти, лікування, канали, терапія, гігієна. Тобто, від початку до кінця. Кожен боєць зайшов і вийшов, як кажуть, нова копейка. Ідея в такий спосіб допомагати українським військовим, каже медик, виникла в 2019 році. Саме тоді він, йорданець за походженням, після багатьох років життя в Івано-Франківську отримав українське громадянство. Звик бути вдячен на любую випадку, ну, бути вдячен. Зато я думав, що треба чим-то віддячити ця країна, яка мені дала дуже багато всього. Мої діти народились тут, я вчився тут, я рахую себе, що я виріс тут, і от я хотів бути вдячним цій країні. Тож, аби допомогти тим, хто її захищає, щодня ризикуючи своїм життям, доктор Фаді у 2019-му вирішив реалізувати кілька проєктів безоплатної стоматологічної допомоги. Спершу разом з командою лікували бійців АТО, пізніше – родини загиблих військових. Щоправда, зізнається Альфа-Ді, в перші миті Великої війни, як і кожен українець, по-справжньому злякався. Як почалася ця війна, я трохи, звичайно, на перших пару днів я був захвильований, розгублений, були на голові дуже багато думок. Но вдячуємо моя команда, як я з ним зізванювався і їм пропонував зустрітися, то вони були в різних селах. Вони збиралися, ми почали думати, як ми можемо бути корисні для цієї країни, і ми почали зайнятися волонтерством. А зрозумівши, що більше користі разом з командою вони принесуть власною роботою, запропонував військовим з Нацгвардії стоматпослуги. Тож перевезли необхідне обладнання на полігон, де й почали реалізацію нового проекту. А віднедавна військових приймають вже на базі стоматологічної клініки доктора Фаді. За цей час, каже, пролікували понад 500 військових. Потрібно, надзвичайно потрібно, тому що потрібно слідкувати за собою в першу чергу. Усмішка – це є, скажімо, як візитна карточка будь-якого. Тобто неважливо, чи це хлопець чи дівчина, це потрібно в сучасному житті. І красива усмішка – це завжди запорука того, що ти слідкуєш за своїм здоров'ям. Доктор Фаді каже, продовжуватиме свої благодійні акції, скільки буде потрібно, аж до перемоги. А в ній він не сумнівається ні на мить. Коли людина відстоює свої правоту, то він завжди зможе відстоювати і не почуває собі ніякі утомлення. Коли чоловік почуває, що правда за ним, то він, напевно, навряд чи його можна зламати. Ніяк. Ольга Смага, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.